Наші глядачі вас вітають дуже активно висловлюють вам підтримку в соцмережах. І є запитання від Людмили Вороняка. Якщо Зеленський здасть Україну Путіну, які будуть дії військових та добровольців? Справа в тому, що армія, по-перше, деморалізована. По-друге, зв'язана генералами близькими до Зеленського, які будуть виконувати його накази? Тому сама буде, ми так само будемо очікувати підтримки добровольців цього разу, як вони підтримали армію на початку війни. Це по факту, це війна наново по дуже схожим правилам, коли командири з'явилися, командири готові зраджувати своє військо, ймовірно, раз вони готові відступати. Я не очікую нічого хорошого, готова до найгірших. До найгірших сценаріїв дякуємо вам, що сьогодні в ефірі. Є ще запитання до пані Ірини Фаріон Володимир Демченко. Хто на вашу думку мав би представляти Україні Україну на переговорах замість президента Зеленського? Руслан Кушулинський, який ішов кандидатом в президенти від націоналістів. Якщо б Руслан Кушулинський зараз їхав на перемовини, ми б були абсолютно впевнені у нашій перемозі. Є запитання від Олексія Іванішина Пані Ірина, Який порекомендуєте твір чи може історичну подію прочитати Володимиру Зеленську перед такою важливою зустрічю? Він не вміє читати. Він не вміє читати реально. Йому нічого вже не поможе. Я рекомендую йому повернутися в 95-й квартал, хоч в принципі він з нього зовсім і не виходив. Нехай кожен робить свою сродну працю, казав Григорій Сковорода. То, можливо, напевно, йому є сенс і прочитати Григорія Сковороду, і зрозуміти, що його сродна праця це блазень. Дякуємо вам. Є ще запитання до нашого захисника Тимура Боротова. Задає запитання Ліда Банк. Е якщо нашу землю куплять бандити і путінські, в тому числі, то за що ми тоді воювали? Ми і так віддаємо свою землю. Він піде на. Е Уступки, дослівна цитата, це зрада, і цитую розвод України. Пане Тимуре, як ж бути? Ви знаєте, я хочу зазначити, що військовослужбовці складали присягу на вірність українському народові, і є конституція, де чітко прописано хто за що відповідає. І якщо ми відповідаємо за... Територіальну цілісність Збройні Сили України за державний суверенітет на чолі з головно Верховним Головнокомандувачем. То якщо верховний Головнокомандувач не справляється зі своїми обов'язками, то збройні сили е виконують цю функцію. Я без я не сумніваюсь в цьому. Армія у нас на сьогоднішній день це не та армія, яка була в 2014 році. Тому я знаю багатьох генералів, офіцерів, сержантів, солдат, які не відступлять і виконують свою місію і свій обов'язок до кінця.